Слава Ісусу Христу! Дорогі радіослухачі, в ефірі програма «Магістра Віта». Я Олександр Поліщук і з радістю вітаю в цій студії отця Богдана Огульчанського, священника Православної Церкви України, наукового секретаря Відкритого Православного університету Святої Софії Премудрості. Вітаю вас, дорогий отець! Слава навіки Богу! Добрий вечір! Ми дуже-дуже дякуємо вам за те, що ви прийшли до нас, і нагадаю нашим слухачам, що в останню нашу зустріч з отцем ми говорили про Православну Церкву в Україні в 18 столітті. І я дуже радий, що отець продовжує нам цей виклад, оскільки будемо говорити про Православну Церкву у 19 столітті. Можливо, для тих, хто забув або не міг чути цю програму, нагадаю, що ви завжди можете її послухати на нашому сайті, вона є викладена. Але, тим не менше, нагадаю, що під час програми ми говорили про дуже такі важливі, намагалися визначити важливі риси українського православ'я того періоду, 18 століття. Тобто це демократичність церкви. Власне, завжди для церкви був важливим голос вірян. Митрополити, єпископи, ієрархи обиралися на соборах, була виборність в монастирях. По-друге, це народність. Дуже важливими були народні традиції, мова, спів, колядки. Вони були вбудовані в церкву, в українське чернецтво. Ну і, власне, освіченість. Не тільки священники, не тільки єпископи, а і величезна кількість вірних були письменними і отримували гарну освіту і сприяли піднесенню богословського рівня, ну, навіть для московських теренів. І от, власне, 19 століття наступає, і отець, будь ласка, розкажіть нам, що ж відбувалось тоді? Ну, треба сказати, що це ми так уявно ставимо такі вододіли. Наприклад, 799 рік – це одна епоха, а от через рік уже зовсім інша епоха. Коли люди жили, вони не помічали таких радикальних змін. Звичайно, ми можемо, так би мовити, якісь віхи будувати. Ну, скажімо, для нас є віхою в кінці 18 річчя, коли закінчився період певної автономії, такої світської автономії України, як Малоросії. Коли це стало частиною Російської імперії, як вона структура її управління стало суто імперською, коли з'явилися губернії. Відповідно, і єпархії всі під губернії були підлаштовані. Взагалі, існування як якоїсь окремої території, яка чимось відрізняється від всього поля Російської імперії, взагалі треба було забути. От. І тому, звичайно, в першу чергу почали з чого? Почали з того, що церковне керівництво треба було замінити. І вже фактично з кінця 18 річчя з'являється перший митрополит не українець. Він, правда, був молдованин, будь-яли Скободоні, але наступний вже був росіянин. І таким чином росіяни-митрополити стали в українській церкві аж на 160 років. Аж до того часу, коли в середині 60-х років 20-го століття став митрополитом Федір Денисенко. Тобто, отець, ми можемо, ну, власне, сказати, що порівняно з 18-м століттям, ну, змінюється, так би мовити, принцип, уже митрополити київські не обираються, а призначаються. Вони вже перестали обиратися ще в 60-х роках 18-го століття. Ну, вони, звичайно, формально обиралися. Але все-таки нагадаємо, що в Російській імперії не було патріарха, так, існував священний Синод. І священний синод, там була духовна певне, як мовити, управління було при, як міністерство сповідань при престолі царському. Тобто, фактично, потім з'явився оберпрокурор через якийсь час. Тобто, фактично, це була частиною такої державної системи управління церква була. І, власне, самі по собі синоди, вони рішення без участі влади світської, вони ніяких рішень не могли приймати. І це було зручно державі, тому що мав бути один, за кого моляться, головний, це є цар. А ця, от, так би мовити, певна подвоєність, що і цар, і патріарх, це вже якось було, ну, царям з якогось часу перестало подобатись, точніше, від Петра І. І тому це вже сприймали як синодальний період, як певним чином логічний період сприймався. Відповідно, ясно, що держава мала задачу, як ще вона була поставлена при Катерині ІІ, що, щоб там було в неї цитата, що от там, наприклад, перераховує губернії, зокрема, перераховує Смоленську губернію, тому що там Білорусі, потім Малорусі, що
щоб не смотрели волком і були як всі, тобто щоб вони нічим не відрізнялися. Ну але цей поставлений митрополит, вже той, хто ставав митрополитом, все одно ж він мав таку найвищу адміністративну, судову, господарську владу. Треба розрізняти, скажімо, період Київської митрополії, яка включала в себе кілька єпархій. Це часи ще Речі Посполитої, тому що Київська митрополія включала в себе і Україну, і Білорусі, там були різні єпархії на території. Митрополит був, якби він опікувався всіма єпархіями. А в часи вже Російської імперії з кінця 18 століття просто губернії поділилися, і на кожній губернії була своя єпархія. І Київська митрополія – це була лише Київська губернія. Чернігівська губернія вже ніяк не зв'язана була з Київською. Потім з'явилася там Подільська губернія, Херсонська, Таврійська губернія з'явилась, там Слобідсько-Українська губернія. Ці єпископи, вони всі підкоряли синоду. І до Києва вони вже не підкорялися. Київський митрополит. Я вам дуже вдячний, що ви про це розповідаєте. Я от мені соромно, але я про це не знав. Так, уже було структура, лише було управління, ну, на рівні влади було там генерал-губернаторство, яке включало кілька губерній, але на рівні синоду синод вирішував всі питання конкретно призначення архієреїв єпархіальних. І контролю за ними, їх постійно переміщали, що було, власне, абсолютно нелогічно з точки зору ранньої церкви, тому що єпископ був, якби, заручався своєю паствою, тому що паства, коли висвячували єпископа, то звертався диякон до народу, повеліть, тобто він, народ мав, якби, свою волю висловити, що це його єпископ. А вже під час синодального управління, то єпископи постійно мінялися. Там були там різні кафедри, різного, так би мовити, шани, різного авторитету. І чим краще був чиновник, церковний чиновник, тим він краще рухався по цих щеблях. Ну так. От, Київська митрополія була третьою за авторитетом кафедрою в Російській імперії. Перша дві було дві столиці, Петербург і Москва, а вже третя була Київська. Звичайно, туди призначали людей, ну, не випадкових, але слід сказати, що можна так, що нам трошки пощастило українцям, в якомусь сенсі, ну, приблизно на 40 років цього 19 століття, що у нас були непогані архієреї, хоч вони були не українцями, але були непогані. Ну, про це трошечки далі, просто хотів сказати ще таку аналогію, що якщо ми візьмемо, наприклад, зовні, да, 18-річчя – це життя такого посереднього, ну, скажімо, середнього класу того часу. Це був або міщанин, тобто, незвичайно, я не маю на увазі селян, не маю на увазі кріпаків, а от, або міщанин, або такий дрібна старшина. Тобто, середній клас. Звичайно, в нього було природнім чином, звичайне життя було пов'язано із церквою. Тобто, в нього був, звичайно, знайомий священник, якщо він старшина достатньо авторитетний, був знайомий архієрей, вони там ходили в гості, могли там випити чарку, могли там хрещеним батьком, там кумам бути. Тобто це була така частина такої тканини життя, і зовні ця церква мала, ну, такі виразні якісь ознаки, це ж, знову ж таки, ця народність, певно. Ну, вбудована, по суті, да. Так було. То вже в 19-річчі це оця дистанція з'являється, що це фактично по російському зразку, тому що в Росії церква і народ був, ну, дуже віддалений від відомо. Це були зовсім різні, навіть не тільки настільки народ, скільки це середній клас. Ми вже колись один із дослідників казав, що Пушкін і Серафім Саровський, ну, я це кажу про Росію, вони жили один той самий час. Вони один про одного нічого не знали. Тому що частина людей нічого не знала про Пушкіна, тому що цей простий народ, він їздить по монастирях і про Серафима знав дуже багато. Слава про нього йшла. А інший, так би, середній клас, світське товариство, воно нічого не знало про Серафима Саровського. І от це от розділення між суспільством, яке вже було таким нецерковним, хоча воно формально було церковним, ну, зобов'язані були, до речі, сповідатися раз на рік, принаймні, причащатися раз на рік, і кожен священник, у нього було його парафія, була, у нього були списки всіх парафіян, і він доносив, хто цей піст не причащався і не сповідався. Це було така велика провинність перед державою. Якщо ти не, значить, то ти треба було прийти на службу, якщо ти не ходиш в церкву, ну, ходили, називались прийти до обідні. Ну, я вже кажу трошки про світські періоди, вже там другу половину 19-річчя. Ну, бачите, цікаво, тому що в католицькій церкві Триденський собор, так, він постанову таку зробив, що принаймні раз на рік людина повинна сповідатися. Так. Ну, власне, тут таке ж саме було, так. Тобто так. От. І тому от це було з 19-річчя, для нього характерно було, що зовнішньо церква втратила всі ознаки української. Це, як ми можна порівняти з тканиною, да? На тканині можна нанести малюнок,
І малюнок можна... А от втратила... Я зараз закінчу фразу. Перепрошую, так. От, значить, от цей малюнок український на тканині, він повністю був змитий. І на нього намалювали російський малюнок. Але фактура тканини залишалася тою самою. Тобто в своїй фактурі українська церква все ж таки не зникла. Вона була в 19 річчя також. Отець, от коли ви говорите про те, що от малюнок, да, в чому це виражалося? Чи вірно деякі автори пишуть, що почали впроваджувати, ну, власне, московську церковну мову в богослужебній, ну, книги? Ще, чи це перебільшення? Це ще було у 18 сторіччі. Розумієте, ми знаємо, що церковнослов'янська мова, вона має таку властивість, що звуки, букви можна вимовляти по-різному. І в українській мові тверде «е» вимовляли завжди, вимовлялось «ять» як «і». Так. От, в російській мові була інша традиція, в інших слов'янських країнах, там Болгарії чи в Сербії, там ще якісь окремі були традиції. Це було нормально, але Росія, вона слідкувала, щоб було це єдинообразі, щоб воно було скрізь, і тому вже 18 річчя слідкували чітко за вимовою, щоб ця вимова була правильно, як вона бувала в Росії, в Москві і так далі. От, але тут є багато там ознак, так би мовити, впливу і такого чіткого контролю за українськими особливостями, але все ж таки, якщо ми порівняємо формат, ну, наприклад, великих там міст, великих соборів і звичайних сіл, то в звичайних селах було звичайне духовенство українське було, там були священські династики, там уже століттями були. І, звичайно, це були люди прості, вони жили серед простого народу. І, в принципі, сказати, що це було вже не українське духовенство, не можна. У них було таке звичайне народне життя. Звичайно, його проблема була в тому, що в цьому звичайному народному житті це був побут, але не було ідейних керівників в українському православ'ї. Ну, для прикладу, я би перевів дуже хороший твір, або навіть два твори нашого класика Івана Семеновича Нечуя Левицького. Це «Старосвітські батюшки і матюшки», і другий – це «Хмари». Ну, це такі відомі твори. І Іван Семенович був, до речі, сином священика, і він дуже чудово знав це середовище, він отримав духовну освіту, навіть вищу духовну освіту, він був добре знав. І він, значить, в своїх творах він пише «Старосвітські батюшки і матюшки», він такий, трошки такий іронічний твір, але і сумно-іронічний. Він хотів би, щоб він просто знав священство, знав духовенство, ну, з різних боків, і як середини його знав. І тому він не мав особливих ілюзій. Хоча він любив і цінував цей побут і ці звичаї, так би мовити, близькість українських священників сільських до народу. Але от він описує, наприклад, двох там головних героїв, двох паралельних, значить, героїв його повісті про двох священників. Один із них такий традиційний український священик, а другий намагається зробити кар'єру. Балабуха було другого прізвища. А перше трошки мене вийшло. Ну, але суть в чому, що він показує, що власне без ідейного якогось наповнення сенсу життя, тобто це от побут, буденність, вона людину надзвичайно швидко, ну, якби гасне в неї всі найкращі її пориви, найкращі її задуми. І от у цього ідейних керівників, які би, ну, показували можливість якби розвитку, поглиблення православ'я, в такому буденному сільському житті священника не було. Воно, звичайно, існувало, і все-таки, якщо ми подивимося на видатних постатей, ми згадаємо і про видатних достатньо богословів того часу, і церковних істориків, і згадаємо також і монахів, які були дуже авторитетними, які потім канонізовані були. Тому сказати, що все було так от банально чи, ну, не цікаво, як така сільська парафія, як там, згідно з Івана Семеновича, можна йти, що там якби нічого не відбувалося. Все одно були якісь такі цікаві моменти. Для віруючої людини він завжди знаходить моменти того, що є, ну, є ознаки святості, благодатності, такого духовного життя. Вона існувала. Ну і, ну, бачите, цифри нам говорять про те, що була величезна кількість храмів і священників. У мене от переді мною цифра, наприклад, що в другій, правда, половині 19 століття в Київській єпархії налічувалося 1421 церква, в тому числі парафіальних 1314, серед них 1224 дерев'яних, 196 кам'яних, одна залізна.
І в штаті налічувалося 1259 парафій. Ну і, власне, разом з протоїреями налічувалося 1355 осіб. Так. Ну, власне, це великі цифри. Власне, це була державна система. Тобто, звичайно, вона була не зовсім від природи державної, тому що кожен сільський пункт, населений пункт, він мав, якщо це село мало мати один храм, а якщо це місто, то не один, далеко не один храм. Плюс монастирі, там не могло бути кілька храмів. І це була природна частина, яка йшла вже століттями. Тому ясно, що вони існували, ці парафії, вже давно, багато століть, і воно таким простим чином нікуди не зникало. Інша справа, що, скажімо, ну, авторитет священства, духовенства і його, так би мовити, значення для життя громади мало різні значення. Як вже казав, 18-річчі священник був, ну, був, так би мовити, органічною частиною і шанованою частиною духовенства, був шанованою частиною громади, то сам стиль життя цього російського православ'я, цього централізму, він відокремлював простих людей від духовенства. Звичайне життя середнього класу, там, дрібного дворянства, скажімо, чи від життя духовенства. Ну, це ж приклад не з церковного життя, але, точніше, не з українського церковного життя, але я хочу його привести, що коли блискучий офіцер Ігнатій Брянчанінов, який потім був канонізований, він пішов, він був з дуже давнього аристократичного такого заслуженого роду дворянського. І він був там, блискучу освіту отримав, мав досягти або по військовій кар'єрі, або по інженерній, тому що був надзвичайно талановитою людиною. І він, у нього сталося духовне покликання, він пішов в монастир, то імператор, оскільки він слідкував за ним, він був обурений, дуже розізлився на нього, і там буквально репресії вимагав, ти що, ти таке подумав. Тобто для, так би мовити, ну, світського середовища, монашеське життя і духовенство – це було щось окремо. Це було такі формальні, ну, як можна таку аналогію провести в пізній радянський період, це якісь там парторги, якісь там комсомольські оргазми, які там, ну, вони мають бути, але у нас своє життя, у них своє життя, ми там робимо вигляд, що ми їх шануємо, насправді ми від них далекі. От таке от між цим, між духовенством і життям, звичайним таким світським життям, оцей розрив впродовж 19-річчя він зростав. Хоча, з другого боку, в народі, такому простому народі, ми не можемо сказати, що він зник. Він вже в Україні, він вже був, на жаль, втрачений цей діалог, чи оце зрозуміння було вже в 30-х роках, там пізніше було втрачено великою мірою, в 20-му сторіччі. А в 19-му воно ще з простим народом існувало. Тому ми можемо виокремити декілька, так би мовити, типів духовного життя. Це перше, ну, я почну якби знижу, це народне благочестя, яке схоже було в значною мірі з тим, що було в 18-річчі, і сюди ж сходило сільське священство. Це, звичайно, не тільки така обрядовий календар, це, наприклад, відвідування святинь, обов'язково Кіпечерської лаври. Про це, до речі, дуже гарно пише відомий російський письменник, класик Микола Лісков, який тривалий час жив в Києві, вчився, то постійно приїжджав, і він дуже любив Україну. Він описує, у нього там є такий збірка оповідань печерські антики, ну не тільки, у нього там дріб'язки архієрейське життя, там у нього інші твори є. Він описує, як от народ простий ходив по храмах, по святинях, це була така частина життя, дуже багато людей так проводили таке життя. Тобто, значить, це народне благочестя з одного боку було, з другого боку було, ну, так бути учене монашество, учена частина церкви, це, ну, в першу чергу, це духовні академії. В Києві було ж Київська духовна академія. Це велика така частина історії православ'я в Україні. І там вчилися такі відомі люди, шановані, і вона мала велике значення для науки церковної, і для взагалі історії церкви. Далі це було, власне, церковні діячі великого рівня, там архієреї, які теж впливали якось на життя. Ну і було монашество, власне, це теж була окрема частина, якби, церковного життя. Воно, ну, мало свої особливості, свої якісь цікаві такі для нас важливі моменти. Тобто от ці от такі чотири народні благочестя: монашество, учене духовенство, учене богослов'я і рівень архієреїв. Оце можна так виокремити чотири типи, так мовити, релігійного життя, які
існували в Україні. А можливо, про таких самих яскравих архієреїв? Ну, так, да, можна сказати про яскравих архієреїв. Якщо ми візьмемо 19-річчя, то я вже говорив про це спочатку, що Росія, російська влада, вона пильнувала, щоб українські архієреї, якщо вони були би, то все ж таки, щоб вони служили не в Україні. І тому на такі шановані кафедри призначали, як правило, людей, які були родом не з України. Але при цьому серед них були достатньо такі порядні люди. Ну, скажімо, от тривалий час в Києві був архієреєм, митрополитом київським з 22 по 37 рік, 1822 був, Євгеній Волховитіно. Він був родом з Росії, був дуже освіченою людиною. Він був, мав таке покликання, науково-історичне покликання, археологічне покликання. Він приїхав, він до того ще, як він приїхав в Київ, він дуже багато зробив по церковній історії. Взагалі це було в нього така от, якби, ну, прямо от хобі, він в цьому занурений весь був. Він не стільки займався адміністративними справами, тільки церковною історією. Він тут дуже багато зробив в Києві. Він розкопав ті самі Золоті Ворота, він розкопав рештки стародавніх храмів, він багато дуже шукав рукописів, які давню церковну історію України. Ну, йому не щастило, на жаль, в тому, що в Києві 1811 році був страшна пожежа, яка згорів весь Київ. І Поділ згорів, і Братський монастир, там, і Києво-Духмалівська академія згоріла. Там він от прийшов на таких руїнах. Але все одно він дуже багато зробив. І, власне кажучи, він, якби, його завдяки йому, ну, церковна традиція, вона мала пошану до такого духовної науки чи релігійної науки. Цей же час при ньому починається відродження, ну, вже не Києво-Могилянська академія, а Київської духовної академії. Ну, мабуть, про неї варто окремо сказати, ну, вона з одного боку було рішення з центру, з Петербурга, значить, закрити Києво-Могилянську академію. Ну, тут є два моменти. По-перше, таки вона була схоластичною, такого типу латинського, типу ще середньовічного. А російська влада, вона надзвичайно п'єтично ставилася до німецької традиції, трошки до французької, тому вони все вчилися в німців, і вони хотіли вже зробити зовсім по-новому все. Тому в 1815 році закрили Могилянську академію, це було для Києва шок, тому що звикла вже 200 років академія. Ну, вони сказали, що нічого, ми відродимо трошечки пізніше. І дійсно, відродили. Спершу намагалися туди залучати якоюсь мірою і з Петербурга людей. Але все-таки опорою стали українські кадри з Київської духовної академії. І тут треба відзначити такого нашого земляка, як Милеті Леонтовича. Він був, хоча він учився в Петербургу, він був ректором в одні з перших років, він був ректором Київської духовної академії в 20-х роках. І він потім він визнаний як канонізований, як святий. Ну, у нього була там кар'єра така, спершу він тут був ректором КДА Київської духовної академії. Потім його, як в Росії це часто робили, відправляли по різних кафедрах. На північ відправили, в Сибір відправили, а потім він сказав: вибачте мені, я вже мені все втратив здоров'я в тих Сибірах, верніть мене на батьківщину. Увернули Харківську єпархію, він став архієреєм Слобідського української єпархії. Це був Харків, Білгород був. І помер він, коли помер, то в нього в 40-му році він прожив небагато років, 56 років прожив, у нього знайшли, значить, дві підзорних труби, 23 книжки, 350 рублів. Да, ну, значить, ну, для того часу архієрей величезної єпархії 350 рублів – це були копійки, власне кажучи. Ну, причому він робив там пожертвування такі, анонімні дуже багато робив. Ну, це як приклад просто, що були при всьому тому житті, так, там бюрократія така церковна, все були такі люди, дійсно дуже побожні. Є свідчення, він там багато молився. І коли його шанували місце поховання, коли почали помічати, що люди моляться, отримають допомогу, зцілення, то стали записувати зцілення. І в 1918 році знайшли, кількість зцілень стало більше сотні. Тоді це сказали тодішньому київському митрополиту Антонію Храповицькому, сказав, так треба ж канонізувати. І він дійсно хотів канонізувати. Ну, Антоній Храповицький – це така фігура така складна. В темних тонах для України. Але тим не менше він був людиною віруючою, благочестивою. Він, ну, да. І вони хотіли канонізувати. Тут прийшли, закінчилась влада гетьмана Скоропадського, прийшла директорія, він втік, і зразу лікався і втік. А тому не встигли. Його канонізували вже в 70-х роках. Але принаймні, от
Шанований він був, там якась частина мощі в нього такі теж збереглися. Ну, це приклад. Милетій Леонтович, українського святого архієрея, який саме мав відношення до відродження Київської духовної академії. Ну, кого ще можна назвати? Звичайно, я назвав Волховітіна, це митрополит 22-37 року. Наступним був митрополитом 20 років, був Філарет Амфітеатру. Він теж був за походження росіянин, але він, цікаво, що він якось так прийшов в Україну, він надзвичайно так мирно і доброзичливо прийняв український стиль життя. Про це треба читати Ліскова, у нього це є російськомовний «Мілич архієрейської житті». Дуже багато про нього він писав з таким захопленням, то що Лісков він його особисто знав, і знав багато людей, які про цього Філарета Амфітеатру, які багато добре сказали. І цікаво, що згідно із описом Ліскова, Філарет Амфітеатру прихильно ставиться до української традиції вибору священників селами. Тобто, і про це, до речі, пише і Ледничий Левицький. Тобто, я вже говорив вам, що 18 річчя це було нормально вибори, а потім 19 річчя це відмінили. Тому що це таке? Народ вибирає священника, що ж демократію тут розвели. Ну, так. Так. І тому, звичайно, призначали, ніяких народ не питали. А при Філареті це якось потихеньку він став прислухатися, і люди могли прийти на прийом, попросити нас, от ваш батюшка помер, тут син хороша людина, поставте його на це місце. І він прислухався до цього. Так. Так. Я перепрошую, так, отець, так. У нас залишається близько 15, навіть менше хвилин до завершення програми. На хвильку перериваємося. Магістра Віте. Магістра Віте. Магістра Віте. Магістра Віте. Дорогі друзі, проводимо з отцем Богданом Огульчанським, священником Православної Церкви України, програму про історію православ'я в Україні у 19 столітті. І, можливо, якщо у вас є запитання щодо цієї теми, швиденько телефонуйте, оскільки за 15 хвилин ми точно завершимо цю програму. Нагадаю, що телефони наші прямого ефіру незмінні. 044-577-56-45, другий телефон. Фон 46, 098-650-18-60, 093-272-07-45. Отже, отець, і от воно 19 століття. Якщо дозволите, знаєте, у мене таке от запитання виникло, я також дещо почитав, і наткнувся на такий цікавий факт, що ще наприкінці 20-х років 19-го століття виник в Петербурзі проєкт з ініціативою приєднання греко-католицької церкви до православ'я. Власне, він там переріс потім такий секретний комітет, і там якісь рухи в цьому напрямку зробили. Що вам відомо про це і як це можна там оцінювати? Так, це окреме питання, воно це таке церковно, канонічно, історично, політичне. Я це трошки коли з цим цікавився, не настільки детально до сьогоднішньої зустрічі, щоб називати так по пам'яті точно дати там роки. Ну, суть полягала в чому? Що коли через так звані поділи Польщі, які було три поступові поділи Польщі, в кінці 18 річчя значна частина Речі Посполитої увійшла до складу Російської імперії. Тоді правили підряд два імператора, спершу Павло, потім його син Олександр. Вони обоє вони були такими достатньо відкритими релігійні питання, не були фанатиками, і вони ставились достатньо лояльно до католицизму загалом. Павло там писав листи, наскільки пам'ятаю, папі, там щось якимись там орденами його призначали. Ну там мальтійський. Так, так. Олександр також нормально ставився. І вони так, в принципі, вони дозволяли існувати і католицькі церкви, і греко-католицькі церкви. Так. До речі, Почаївська лавра на той час належала греко-католицькій церкві. А потім трапилося польське повстання 1830 року. Так. На той час уже був Микола імператором. І, звичайно, і гайки почали закручуватися. І ми, до речі, ви знаєте, в наших програмах оцих історичних, де ми суто про історію говорили, не про церкву, ми це говорили, ми не дійшли ще до повстання 1863 року. Я розумію, що після нього, там взагалі такі репресії там почались. Там взагалі навіть до того, що в школах стали вимагати, щоб поляки писали кирилицею навіть в такий період. Ну, так. Тобто там було дуже жорстко, звичайно. Я десь читав, що навіть
ну так, важко зараз оцінити, силоміць чи не силоміць, але 50 тисяч католиків латинського обряду перевели до православ'я. Так, було таке. Ці всі були період репресій. Звичайно, можна там дискутувати про міру так мовити, тоталітарності того стилю вимог, які там були, звичайно. Але, ну, слід сказати, що люди по-різному реагували, тому що, ну, ми вже знаємо, скажімо, що коли греко-католицьку церкву в 40-х роках її не мали ліквідувати, то більшість священників відмовилися, не пішли на угоду. Але ж звичайний народ там через десь 15 років, ну, церква є, туди прислали іншого батюшку, ну, треба ж піти в церкву там і помолитися. То звичайний народ потім став ходити вже, мабуть, щось подібне було тоді також. Але треба сказати, що, ну, я більше не можу говорити не скільки про греко-католицьку, скільки про римо-католицьку, тому що Правобережна Україна, коли приєднана була, то всі дворянські регалії польської шляхти залишилися. Тобто вони залишали, земля при не залишилися, маєтки. Граф Потоцький був вже олігархом в ті часи, був, ну, так. І так далі. Тобто вони були достатньо впливовими людьми. І вони мали навчальні заклади, польські католицькі навчальні заклади. І тому в змаганні з цими навіть був такий цікавий момент, що я трошечки забув тоді ім'я, треба згадати, подільського архірея, його призначено Поділля. Ну, йому дозволили проповідати українською мовою. Це було в 30-х роках 19-го річчя. Тобто тут в Україні це не можна було робити. А там для того, щоб поляків трошки, їм українця протиставити, значить, треба було, так би мовити, трошки дозволити можна було. І також тут треба ще сказати от про, значить, національний момент в Україні. Адже 19 століття – це відродження української національної культури, уже нової. Не тої давньої культури, яка була, ну, трошки середньовіччя, яка була органічно пов'язана з православ'ям, а вже з'явилась народна мова, як літературна мова, завдяки творам і Шевченка, і до Шевченка, і Гребінка, і Квітко-Снояненко. От. І виникло питання, якщо є народне національне відродження, то яке, як до нього церква ставиться, до цього національного відродження? Тут, звичайно, була проблема, це якраз проблема описана в такій визначній творі Нечолевицького, Семена Нечолевицького, «Хмари», що він показує двох героїв. Один із них – це такий, значить, дуже талановитий українець, і його прообразом був Памфил Юркевич, видатний філософ, який мав духовний поклик, який хотів богословську науку, філософську науку, а інший був, ну, таким людиною, яка його друг, там, начебто, ну, приятель, який був кар'єристом. І показується, кар'єрист зовнішньо формально отримує якусь там регалі, а от його прізвище Дашкевич, цього героя, він навпаки, якби гасне оцих от, немає потенціалу. І Нечолевицький мріяв про об'єднання духовної еліти України і такої, ну, народної еліти, ті, що виходять з народу. І, звичайно, держава слідкувала, щоб оці, так мовити, представники духовної еліти, вони жодного відношення до народу не мали. І тут треба сказати, що було ще одна була середовище. Я перепрошую, нам хтось телефонує, давайте вислухаємо, так. Можливо, буде запитання. Слава Ісусу Христу, ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Алло, навіки слава Богу. Слухаємо Алло. Вас. Так. Говоріть швиденько. Отче, дуже дякуємо вам. Це пані Марія, я у Львові живу, дуже але приємно. Я з Черкащини. Так. Скажіть, будь ласка, чи вам щось відомо про життя монастиря під Уманню, де дуже багато монахів загинуло? Бо це мені сказали, що це треба архіви піднімати, бо я би хотіла відродити історію того монастиря. Ви маєте на увазі, дуже дякую. Від радянської влади загинули, маєте на увазі, так? Не сказала, слухачка. Ну, це питання окреме, це треба говорити про період 20-го сторіччя. Так, ми говоримо про 19-те, я питання, перепрошую. Але... наступний наш слухач, говоріть, будь ласка. Слава Ісусу Христу. Навіки Боже, які ви молодці. Та історичні факти такі цікаві. А можна книжку почитати? Десь написано, напевно, у вас? Так, пані Лідія, зрозумів. Отець, бачите, у нас дуже досвідчені слухачі. Так, так. Що, ну, ви знаєте, розказуйте, де можна читати. Я вам скажу чесно, зараз є така річ, як Вікіпедія. Там дуже багато цікаво. Не тільки Вікіпедія, звичайно. Книжку, якусь одну книжку, я би, мабуть, зараз затруднився.
читати. Ну, якщо б авторів, то треба все-таки, давайте тут почнемо з класики. Взагалі, ви знаєте, це проблема. Да? Mm-hmm. Це проблема. Я скажу, що у нас в Україні десь трошечки якийсь такий сплеск був в 90-х роках всередині. Науковці зробили ну, декілька таких видань, вони намагалися розповісти історію православної церкви, греко-католицької, католицької, протестантів, об'єднати, як це можливо було. Ну, але є у нас книжки, як окремі підручники. Є у нас книжки, як історія української церкви. Ну, відомий такий класичний твір, це Іван Власовський, це український діяч діаспори. Він написав свою кількатомну історію української церкви. Вона є в інтернеті. Ну, наприклад, це можна знайти. Є, наприклад, видання «Хороший достатньо огляд». Ну, це теж української церкви впродовж цієї історії. Це Ігор Ісиченко. Є також історія. Ну, і є багато чого писав і митрополит Іларіон Гієнко. Але про 19 річчя, звичайно, не так багато. Між іншим, це от такий період, коли, тому що тут саме українського треба ще пошукати. Тут його не так. І от якраз у нас залишається всього декілька хвилин. І от отець оцього українського додайте нам в православній церкві України в 19 столітті і, власне, як підсумок, щоб ми могли завершити. Ну, я би хотів сказати, що, по-перше, я от теж почитав твори Ліскова. Він, наприклад, каже, що в Україні, в Києві, в 19 столітті, люди розмовляли не лише прості люди, але й духовенство розмовляли українською мовою. Тому що він постійно цитує, скажімо, українські їхні вислови, якісь такі фрази. Це по-перше. По-друге, треба сказати, що народ, він мав культуру, я про це говорю. Тут є, дуже збереглось багато, ну, так таке слово, воно трошечки звучить, можливо, не зовсім якби правильно, але воно так звучало, богомази. Це люди, які писали ікони. І цих ікон, до речі, дуже багато, хто є, має можливість, поїдьте в Радомиш, там є музей, який Богомолець, Ольга Богомолець його відновила, ну, побудувала. Там є дуже багато цих ікон. Це теж частина культури. Далі була така юродство, певне, монашеське було. От, наприклад, почитайте про Феофіла Юродивого, київського, точніше, навіть китайського монаха. Він був україномовний цілком, розмовляв там з тим архієреєм, який був Філарет, росіянин, з усіма росіянин, тільки українською мовою. Він їздив на бичку, він читав псалтир, повертався спиною до напрямку руху, а бичок віз, ну так кажуть, так пишуть, його описують книжку, 1905 році вийшла українського священника Володимира Зноска. Вона є теж в інтернеті, і він такий був україно, такий свідомий, юродивий, він, значить, так мовити, трошечки трошечки опирався. Ну, такі приклади окремі були, приклади такого української свідомості в церкві. От, ну, вже 20-те століття це, звичайно, все яскраво розвинулося. Ну, і взагалі трагічне століття, 20-те. 20-те, так. І, отець, я дуже дякую вам. І дуже прошу вас. Не знаю, скільки часу пройде, і коли ми в своїх таких суто історичних викладах дійдемо до 20-го століття, я дуже прошу, щоб ми з вами продовжили цю розмову про дальший розвиток Української православної церкви вже в 20-му столітті. Дякую. Так, це цікава тема, і треба її розвивати і знати про це. Дорогі друзі, дуже дякую цю Богдану Огульчанському за те, що був з нами, і за те, що так цікаво, і так побожно, і так багато по-науковому розповів нам про 19 століття в Православній Церкві в Україні. Слава Ісусу Христу!